Зберігайте рецепт дуже смачної та соковитої лазані з баклажанів. Обов'язково рекомендую приготувати. Беремо баклажани, нарізаємо їх на довгі смужки товщиною приблизно 5-7 мм та перекладаємо на деко, заставлене пергаментом. Заправляємо спеціями, поливаємо оливковою олією з двох сторін та відправляємо в духовку. Запікаємо на високій температурі 190-200 градусів 15-20 хвилинок. Тим часом приготуємо соус, розігріваємо пательню, викладаємо туди нарізану цибульку, часник, перемішуємо та обсмажуємо до м'якості 2-3 хвилинки. Далі додаємо фарш, розбиваємо грудочки та обсмажуємо до готовності. В кінці додаємо томат у власному соку, заправляємо улюбленими спеціями, перемішуємо та тушкуємо все разом на середньому вогні 10-15 хвилинок, допоки соус не загустіє. Беремо форму для запікання, на дно форми викладаємо баклажани, на баклажани викладаємо м'ясний соус і зверху посипаємо сиром. Далі знову повторюємо баклажани, соус та сир і так до закінчення всіх інгредієнтів. Готову лазанью відправляємо в духовку, запікаємо до рум'яної скоринки, після дістаємо, прикрашаємо зеленню та подаємо. Смачного!